заплющити очі на те, що ти бачиш, але не можна закрити серце на те, що ти відчуваєш. І якщо його переповнює доброта і співчуття, значить настільки ви людина. Це програма «Місто добра», що єднає тих, хто потребує допомоги, з тими, хто здатен допомогти. І сьогодні ви почуєте такі історії. У пошуках світла – саме про це її мистецтво. І вона не втрачає надію колись встати з візка і покинути стіни лікарні, де проживає і творить вже майже 10 років. «Мистецтво мріяти» – головна рушійна сила ідейників вистави, яка об'єднала юні таланти різних дітей, серед яких і діти з інвалідністю. У кожного з наших героїв непроста історія життя, і кожен по-своєму приймає виклики долі, а своїм вибором формує життєвий шлях. Нагадаємо лише, що наше унікальне місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Таких, як Надія, називають безхатьками. А ще не так давно вона працювала на заводі, мала кімнату у гуртожитку та чоловіка. Та, певно, від помилок ніхто не застрахований. Після невдалої спроби самогубства були ще дві. Аж поки жінка зрозуміла, Богу потрібно, щоб вона жила. Зустрічаєте у нашій студії Надія Полєва та її друг і волонтер Олександр Козловський. Дякую за мужність, що прийшли до нас і за те, що готові розповісти про свою історію. Перша спроба самогубства обернулася численними переломами, та, на щастя, хребет не був травмований, що дає шанс Надії на пересування без візка. Після перенесених різної складності операцій, за попередніми висновками, бракує ще трьох і встановлено такий заключний діагноз. Увага на екран. Залишкові зміни після резекції псевдосуглоба середньої третини лівого стегна у вигляді розгинальної контрактури лівого колінного суглоба. Втрачено його згинальну функцію. Хронічний остеомієліт в період ремісії. Період проксимального метаепіфіза лівої великогомілкової кістки зі зміщенням. Які саме операції ще потрібні нашій героїні, про це поговоримо з експертами, і я їх радо представляю. Данило Васильович Протас – медичний психолог, сертифікований спеціаліст міжнародного класу з еріксонівського гіпнозу та НЛП. У 1996 році закінчив Черкаський державний університет імені Богдана Хмельницького за спеціалізацією «Медична психологія». Також у 1994-1995 роках пройшов курс з глибинної психології. Автор книги «Сироватка правди. Теорії брехні або психоаналіз неконгруентності поведінки». Стаж роботи – 22 роки. Пріоритетні напрямки роботи. Патопсихологія, неврози, психози, психосоматика, розлади особистості, обсесивно-компульсивні і дисоційовані розлади, загальна психіатрія хвороб дорослого і дитячого віку, залежності, суїциди. Геннадій Геннадійович Бондарєв – лікар-ортопед-травматолог. У 2011 році закінчив Національний медичний університет імені Богомольця. У 2012-му – інтернатуру на базі державної установи Інститут травматології та ортопедії Національної академії медичних наук України. А з 2012 року працює там у науково-практичному центрі тканинної та клітинної терапії. Стаж роботи – 6 років. Пріоритетні напрямки роботи – лікування стовбуровими клітинами, пролітерапія, радіочастотна деіннервація нервів і інші сучасні методи лікування ортопедичних проблем, впроваджує авторську методику лікування ортопедичних патологій. Євген Миколаєвич Симонець – хірург-пульмонолог, кандидат медичних наук, торакальний хірург відділення політравми Київської міської клінічної лікарні номер 17. У 2002 році закінчив Національний медичний університет імені Богомольця за спеціальністю «Лікувальна справа». У 2004-му – інтернатуру за спеціальністю «Дитяча хірургія» на базі Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. У 2011 році закінчив Харківську медичну академію післядипломної освіти за спеціалізацією «Хірургія». Пріоритетні напрямки роботи – хірургічне та терапевтичне лікування легеневої патології всіх вікових груп, гострі, хронічні та рецидивуючі запальні процеси різної етіології, ендоскопічна хірургія легенів. Найдорогоцінніший дар – це життя, але до такої думки Надія прийшла не одразу. До цього в неї був непростий шлях у пошуках світла, і тепер стіжком до стіжка вишиває вдячність. Більше у нашому сюжеті. 10 років тому Надія опинилася на межі відчаю і зневіри. Відчуття, що нікому не потрібна, що ситуація зайшла у глухий кут, підштовхнули її до фатального рішення – коротити собі віку, стрибнувши з 6-го поверху. Після падіння з висоти жінка дивом вижила, однак залишилась інвалідом.
У меня было очень много, множество переломов. Я начала бороться с этим. 3 года я вообще была на больничной кровати, вообще не вставала. А у меня тогда потерялись все документы. И ушли документы, все мои вещи. В общем, все, жизнь началась у меня, в общем, с нуля. Документи допомогли відновити небайдужі, а своє спасіння Надія вважає Божим промислом. Численні операції допомогли їй зводитись з ліжка, а довге перебування у лікарні спонукало переосмислити сенс і цінності свого життя. З того часу її оселя і водночас майстерня – це невеличка палата столичної лікарні, а її натхнення і порятунок – вишивка. Мені от как-то вот на серце легло, що почему бы не начать делать своими руками библейскую, ну, тематику во славу Божию. Когда я стала жива, я поняла, что это Господь мне подарил жизнь. Вот я в его славу начала творить. Процес творчості займає 15-18 годин на добу, а створення однієї картини – від 2 місяців до півроку. Унікальність їх у тому, що вишиваються вони не за готовими схемами, а на білому полотні – за біблійними мотивами або цитатами, що надихнули художницю. В одній картині може налічуватись до 70 відтінків і кольорів, які місткиня сама ж і добирає, хоча раніше ніколи навіть не малювала. Ці картини от... как вот говорят в народе, чтобы ликовали людей. Вот мне хотелось бы донести вот эту любовь до людей, чтобы люди могли бы переосмыслить свою жизнь, как вот в частности сделала я. Надія мріє, що колись встане зв'язка, а її картини завоюють світове визнання. Та поки щаслива з того, що друзі допомогли влаштувати їй першу виставку, адже свої творіння жінка просто дарувала із вдячності тим, хто їй допомагав. Наразі про комерцію поки не думає. Натхнення, каже, продавати не може. Навіть якщо на матеріали доводиться витрачатися з невеличкої пенсії. Як найперше хочеться побажати нарешті знайти свій куточок, своє помешкання, де б ви могли жити і творити. І з цього приводу у мене питання. Скільки спроб було його знайти і хто вам у цьому допомагав? Спроби були 2. Я зараз знаходжусь в настоящий момент в больниці, живу вже там 7 років. Все наше руководство і соцработники підключались к этому, щоб мене определити куди-то в дом інвалідів. Там чому-то в останній момент мені відказали. Я навіть не знаю причин. А вторая спроба была – это недоступный до нормального жилья. И там, так как условия не подходили, и меня решили оставить в больнице. Я розумію, що згадувати минуле непросто, але тим не менше, що спонукало вас втратити найдорожче – життя? Мені дуже боляче об этом говорити, і мені би хотілося, щоб цю історію розказав мій друг і чоловік з великим серцем Олександр Козловський. У неї було дуже складне дитинство, вона виховувалася в дитячому будинку, вона не знала батьківської ласки, доброти не бачила в житті. Коли вона приїхала в Київ, вона одружилася, шлюб у неї був нещасливим. Після розлучення вона потрапила в таку вуличну кампанію, як зараз кажуть. От, життя пішло шкереберть, її виписали з гуртожитку, вона стала так безхатьком. Потім прийшов такий момент, що вона розувірилася вже у всьому, не вірила людям, не вірила нікому і вирішила, що єдиний шлях закінчити цю справу – це самогубство. А як ви захопились вишивкою? Ой, це зовсім произошло случайно. Будучи тоді, коли я лежала, переносила якусь определену операцію, у мене тоді ще надії взагалі ніякої не було на життя. Как-то вот я все равно була в депресії, можна так сказати. І мені одна з жінок принесла маленьку буквально репродукцію, показала 2 стежка. І коли я почала спробувати, я поняла, що у мене це виходить і доволі-таки добре. І я увлеклася цим, тим самим у мене мислі вийшли на іншу сторону, вот ці негативні. Вишивала 2 роки підряд спочатку ікону Божьей Матери. Как я сейчас понимаю, это как бы моя была подготовка уже к более таким картинам, которые могут торкаться до сердец людей. А сколько уже картин у вашему доробку? Сегодня 24 картины. Що стосується здоров'я, який сьогоднішній у вас діагноз і які шанси лікарі дають вам на те, що все-таки ви зможете ходити? У мене дуже довго не зросталася нога. Я перенесла дуже багато операцій, але коли мене перевели вже більше в таку професіональне відділення, це костно-гнойна хірургія, тоді взявся за мене врач і зложив мені так ножку, вона мені так зрослася. Так як у мене не було фінансів, а вже коленка, у мене вже структура, ця колено не згибалась, то він мені дав надію, сказав, говорить, Надежда, можна зробити і колено суглоб, але тільки для цього потрібні кошти. А які ще ушкодження були після падіння? У мене було
переломи і в голеностопі, і в тазобедренном суставі. Пане Геннадію, якщо кістка довгий час не зросталася, які можуть бути наслідки повторного хірургічного втручання? Якщо не зросталася кістка, це могло свідчити про те, що склерозувалися кінці уламків і просто не було кровопостачання, треба було їх зачищати, треба було їх робити якусь стерилізацію, і щоб вони близько одне до одного були співставлені. Можливо, там було недостатнє одне до одного прилягання цих фрагментів, що було причиною їх незростання. В подальшому, в принципі, є багато технік, які виконуються для того, щоб максимально наблизити ці фрагменти, ну, а попередньо їх зачистити таким чином, щоб вони дуже чудово кровопостачалися. Тоді відбувається зрощення. А вкорочення ноги – це вже не поправне? Вкорочення ноги поправне. Якщо ми кажемо про вкорочення кінцівки більше, ніж 4 см, то це вже можна оперативним шляхом її подовжувати. Але для цього спочатку треба повне обстеження, зрозуміти, за рахунок якого сегменту нога вкорочена. Якщо це за рахунок стегнової кістки лише, то ми можемо подовжувати, в принципі, лише стегнову кістку. Якщо це вкорочення за рахунок кісток гомілки і стегнової кістки, то це можемо подовжувати два сегменти. Це вже дає надію на одномоментне більше подовження кінцівки оперативним шляхом. Також слід враховувати і стан сухожилків, стан м'язів. Ну, що зараз можна тільки побачити, що є виражена гіпертрофія м'язів. І так як контрактура розгинальна теж вже достатньо давня і стійка, треба обстежувати ці сухожилки, обстежувати м'які тканини і розуміти, які шанси на те, що вони зможуть подовжитись на ту чи іншу довжину. Пане Євгене, падіння з висоти 6-го поверху і залишитися живим – це взагалі як? Чудо? Це чудо точно. Не завжди впав з висоти і помер, бо все залежить від того, куди впав, на що впав. Величезна кількість таких пацієнтів – політравмою, політзлатині багато, коли є поєднана травма, травма скелету, травма органів грудної клітки, травма органів живота і травма головного мозку, чи спинного мозку, чи хребта. Таких пацієнтів достатня кількість. Потрібно якесь обстеження ще й внутрішніх органів, щоб зрозуміти, якщо зовнішньо так, ніяких не відчувається. Зазвичай пацієнти, які потрапляють з поєднаною травмою падіння з висоти, вони моментально піднімаються в операційну, і безпосередньо на операційному столі йде не тільки діагностика, а йде діагностика і медична допомога. Тобто, якщо ми бачимо, що робиться лапароцентез на предмет пошкодження органів черевної порожнини, і в першу чергу ми реагуємо на це. Одразу катетеризація вен, одразу рентген грудної клітки, рентген кінцівок. І фактично у відділенні політравми цілодобово працює бригада, яка складається з хірургів, з нейрохірургів, травматологів і реаніматологів. Тобто одномоментно декілька фахівців різних спеціальностей намагаються допомогти при такій патології. А які можуть бути найнебезпечніші травми, які спочатку непомітні, а проявляються уже згодом, можливо, через 10-15 років? Із таких надзвичайно повільно проявляючихся травм, таких ситуацій немає. Зазвичай, якщо є якась травма, її видно одразу. А от про ускладнення від цих травм, звісно, вони можуть проявлятися як короткі ускладнення в ранній післятравматичний період, так і пізні ускладнення, от які ми зараз бачимо в даному випадку у пацієнта. Пане Даниле, чому люди, на вашу думку, йдуть на такий крок позбавити себе життя? От сценарій множество, і шизоїдний, і параноїдальний. Тобто хтось закінчує життя для того, щоб уйти в лучший мир, шизоїдний сценарій. Хтось спасається від кого-то, від чого-то. Чоловік заболів серйозним заболіванням, він кінчає життя самоубійством, щоб не відчувати страдання. У кого-то йде по дисоціативному типу, там от мислі навязчиво йдуть, давай зробимо це, зробимо. Чоловік дає, та мислі усилюються. Ну, там в случае, от, знайдеш, що я бачу по вас. Мега-доброта і мега-агресія, і мега-скепсис. Жуткое сочетание. Що таке мега-доброта? Ну, це фактично от то, що заставило вас йти от, к Богу. І сказати, все, що заставило вас творити. Вот. Що таке агресія? Це то, що вело вас по соціопатичному сценарію. От ваш прошлый образ життя і так далі. Що таке скепсис? Проекти депресії.
Депрессия, к сожалению, никуда не делась. Вот. И то, что вы делаете, а вы творите шедевр. Это своеобразная компенсация той серости, той депрессии, которая, к сожалению, вот так вот случилась, вот у вас есть. И благодаря этому творите, творите. Почему? Потому что это создает вам своеобразную такую сверхцель жизни. Я подозреваю, вам хорошо от этого. Особенно вот эти вот мелкие нюансы. И заметьте, вот картины красочные. Вы картину, ну что такое шить вот многоцветную картину с нюансами. Да это, вот вы очень верно сказали, это воплотить вот свою душу. То есть все свое состояние внутри пусто, внутри больно, а я создаю красоту. Это создает такие, вот знаете, вот компенсаторные механизмы для психики. Они очень приятны, они очень полезны. Все-таки три спроби було самогубства. Чи є ймовірність того, що буде повертатися? Агресія направлена на себе, жутка штука. Ви могли тоді чітко пойти по соціопатичному сценарію. Могли уйти в уголовну середу, могли попасть в тюрму, могли от, вести образ житті на вулиці і так далі. Большое количество агресії помешало вам зробити це от, по прямому назначенню. А так як цієї агресії реально багато, вона була направлена на кого? На себе. Все. Усіх у людей буває совершенно якісь непоправні, сценарії. Можливо, на перший погляд, ситуації, але ж не всі схиляються до думки покінчити життя самогубством. Тобто це якась специфічна схильність людини. У кожного з нас є цей сценарій. Просто у одного... Що тоді порадити? Як відходити від цього сценарію? Во-первых, іміть хобі. Іміть щось для душі. От Надюша, от класичні приклади. Творчество, іскусство, заняття спортом, заняття музикою, путешествие, да все, що угодно. Треба прислушуватися к себе. І треба робити іменно то, що хочется. Даже если это агрессия, да, то надо идти в зал и бить грушу. Надь, запомните, там, в принципе, что вам надо это прежде всего сделать? Двухходовая схема. Первое. На каждый день у вас должен быть план. Сколько вы делаете? Сколько вы шажков попытаетесь сделать? Сколько вы... Какой блок картин вы сделаете? И второй нюанс. Вы должны видеть себя через 2 года уже ходящий. Надія пройшла нелегке випробування, однак знайшла в собі сили жити, а головне – творити прекрасні картини. Вона мріє поділитися своєю творчістю, своїм баченням прекрасного на весь світ і колекцію картин вона вирішила зберегти як мистецький спадок. Та найбільше мріє про те, щоб ходити і нарешті покинути стіни лікарні. Але для цього потрібні кошти, яких їй одній не зібрати. Адже навіть із харчами та одягом їй допомагають волонтери. Реквізити для підтримки Надії зараз на ваших екранах. Дякуємо Надії, що прийшли до нас, і Олександру, спасибі вам за вашу мужність. Спасибі нашим експертам за ваші фахові коментарі і поради. І одразу після короткої паузи ви дізнаєтесь про людей, яким не потрібні спеціальні накази чи розпорядження, щоб створити казку для особливих дітей. Про це вже за кілька хвилин. Нагадаю, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Будьте з нами! В ефірі «Місто добра» – місто, у яке може завітати кожен. Ми будуємо його разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. І одну з них для дітей з інвалідністю вже здійснили ідейники вистави «Мрія», на прем'єру якої глядачі чекали ще з літа. І не дарма їм подарували справжнє свято. Увага на екран. Значить, ти голосніше, Філіп, голосніше, добре? Працюєш на неї і працюєш на зал. І, Саша, не забуваєш, остання фраза у тебе все ж таки має бути найголосніша. Коли ти йдеш на зал, ти йдеш на зал вперед і «Я мрію!». Такими наполегливими репетиціями протягом півроку створювалась справжня сценічна казка у виконанні юних акторів, серед яких і дітки з інвалідністю. Люди народжені для щастя, як птахи для польоту. Люди не птахи, а соль. Час це вже зрозуміти. Люди більше, ніж птахи, мрія більше, ніж крила.
Масштабну постановку вдалося створити завдяки симбіозу талантів – театрального гуртка «Мажор» спеціалізованої школи «Надія» та гуртка «Від мрії до успіху» Київського палацу дітей та юнацтва у рамках проєкту «Розвиток інклюзивної освіти». А загалом з творчими колективами, декораторами, костюмерами і всіма майстрами своєї справи, які залишилися за лаштунками, було задіяно близько 90 людей. Це дуже складний процес, дуже складний – партитура, музика, відео, репетиції. У кожної дитини є своя заповітна мрія. І ця вистава саме про віру у те, що вона неодмінно збудеться. Багато з цих дітей здійснили одну із них, опинившись на великій сцені у касі за мотивами повісті Олександра Гріна «Пурпурові вітрила». І кожен доклав свій максимум зусиль. Я на репетиції приїжджав напівсонний. Лише година цього неймовірного дійства, але емоцій від перегляду вистачить надовго. Ще раз! Браво! Ну, як завжди, у театральному колективі є репертуар. Ми сподіваємося, що це перша вистава у нашому репертуарі. Ми своєю командою будемо залучати і інших діточок нашого міста з особливими можливостями, щоб ці зірочки засяяли у будь-якому виді мистецтва. Тому це будуть ще проекти. Далі. О, до речі, зараз над чим працюєте? Тільки задуми. Але проєкт цей мистецький буде розвиватися, буде продовжуватись. А взагалі звідки з'явилась ідея взяти за основу саме історію про дівчинку Асоль? Цю історію мені розказала Олена Гутник. Але ж то, що є вистава у школі, то це не вистава у палаці. Тому до цієї вистави була задіяна велика кількість працівників, педагогів, режисерів, костюмерів. Пані Олено, як давно ви працюєте з особливими дітками? Взагалі в школі «Надія» я працюю 15 років. Театральний гурток я очолюю 5 років. Взагалі гурток існує вже 10 років в школі. Як взагалі вдається поєднувати можливості звичайних діток, так, і дітей з інвалідністю? Є якісь, можливо, педагогічні секрети у вас? Педагогічний секрет, він ось тут. Всередині. Я до усіх дітей ставлюся однаково. Я вважаю, що весь світ навколо мене, усі люди, це люди з особливими індивідуальними потребами. Уляночко, а я так розумію, вас просто висмикнули з декретної відпустки. Ну, насправді мені було дуже приємно прийняти участь в такому проєкті. Для мене це дуже цікаво. Це така новинка в моїй творчості. Тому я була дуже задоволена. Навіть декрет мені не помішав. А скільки пісень створили і композиції для цієї вистави? Дві пісеньки «Асоль» і «Янголи». А звідки берете натхнення? Ну, від діток, звичайно. Це моя улюблена робота. А вам сподобалося, як звучали ваші композиції? Ну, ви знаєте, як педагог я завжди стараюся стимулювати їх до кращого, рости і рости. Тому, можливо, є в мене якісь такі секретики, які я вам не скажу, сподобалось чи ні. Але загальному я була задоволена, як вони себе поводили на сцені, як вони доносили пісні і мій задум до глядачів. Ну, і діткам теж сподобалось. Ростиславе, які в тебе були відчуття, коли ти отримав пропозицію зіграти роль Егеля? Було дуже таке відчуття цікавості. Мені було дуже цікаво, як це все вийде. Тому я не відмовився. Я завжди приймаю усі ролі, які мені надаються. Тобто це не перша твоя роль? Це не перша моя роль. Я багато персонажів грав ще до того, але не на великій сцені. Ну, а в цій виставі Егель – це саме та роль, яку хотів? Чи, можливо, ти хотів грати головну роль? Навіть якщо у тебе не найголовніша роль в історії, ти зіграєш її так, як не зіграє ніхто, крім тебе. Після прем'єри було відчуття, що десь щось не дограв, можливо, і ще б хотілося в цій виставі взяти участь, щоб інакшому подати свого персонажа. Моя думка, що ми всі виклалися на свій максимум. Ми зробили все, що ми могли, як найкраще. І мені дуже сподобалось. А що для тебе особисто було найскладнішим у цій ролі? Це така комічна. Фактор такий комічний. В бороді сидіти. Вона кололася, вона щипалася, але я сидів на репетиціях по 4 години. А найприємнішим що було?
Це реакція глядачів. Їхня енергетика – це для актора, напевно, все. Яку роль хочеться на сьогодні ще зіграти на великій сцені? Колись я грав Голохвастова. Нічого. І, напевно, якби я міг її показати на великій сцені, напевно, б я вибрав все-таки його. Олександре, а тобі не складно було прийняти і представити головного персонажа цієї казки? По-перше, я от не уявляла, що могла б зіграти головну роль. Було трохи складно. А за відчуттями, що тобі вдалося, що ні? Мені, напевно, вдалося все ж таки, бо я теж вірю в мрію. Вистава про мрію. Про що ви мрієте? Найголовніша мрія для кожної людини – це бути щасливим. Ми, напевно, подарували комусь це щастя, здійснили цю мрію. Олександра, ти про що мрієш? Ну, от він охарактеризував мою мрію. Спасибі вам велике. А просто зараз хочу нагадати, що вашої допомоги потребує Надія Поліва. Це художниця, майстриня, яка вишиває неймовірні картини на біблійну тематику і змушена жити у прямому сенсі в лікарні, адже немає власного помешкання. Також їй потрібні операції, щоб встати з візка і повернутися до повноцінного життя. Реквізити для підтримки Надії ви бачите зараз на своїх екранах. Дякуємо нашим героям за позитивні емоції, творчих звершень вам, ну і, звичайно, тих ролей, про які ви мрієте. Дякую. Вам також натхнення і розкішного репертуару, щоб надалі також надихати наших глядачів. Дякуємо. Усім небайдужим до долі героїв наших програм завжди можна знайти і на сторінці «Місто добра» у Фейсбуці. Заходьте, підписуйтесь і залишайте коментарі. Діліться власним досвідом, успіхами у подоланні недуги. Або ж звертайтеся по допомогу, а підтримка в «Місті добра» не забариться. Це місто ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Добра мрія і невгамовне бажання її виконати означає, що вона неодмінно здійсниться. А місто добра вам у цьому допоможе. До зустрічі!